З початком вторгнення арт-директор Guardian, з яким ми працювали, ну там якусь кількість разів, може 10 разів, в перший же день, 24-го, написав: «В тебе є обкладинка Guardian, ти можеш сказати все, що хочеш». Довіра така. Ну, я зробив обкладинку Guardian. Я народився в Донецьку в 1980 році, на землях, які окуповані зараз Російською Федерацією. Я поїхав звідти в 2006 році працювати в Київ дизайнером. Ось, в Києві я вивчав ілюстрацію суто з практичної точки зору, бо теорії на той момент не було, книжок не було, а те, що було в інтернеті, це були якісь дивні ресурси з кліпартами, але практика — це також шлях вивчення малювання. Ну і, власне, я малюю. Я дуже хотів малювати в іноземні журнали, бо я побачив, що таке є, і тупо мене марнославство захлинуло. Я хотів тільки це. Ну, я почав вивчати, як працювати з текстом, як працювати з метафорою. Перше замовлення я пробився в Boston Globe, написав: «Давайте я для вас помалюю». Мені Boston Globe написав: «Давайте». Це була єдина ілюстрація, яку я для них зробив. Мені дуже сподобалося. Це саме те було, що я хотів, саме те, що шукав. Ну, коротше, я закохався в Editorial Illustration і займався цим дуже довго. І продовжую займатися великим задоволенням. Unverified images from Ukraine's northern and southern borders seem to show columns of Russian armor entering from Belarus and Crimea. Я відчував потребу з 25 лютого зафіксуватися на землі, щоб не зносило голову. Я захотів заземлитися, повернутися до тої реальності, в якій я перебував до вторгнення. А її значна частина і те, що мені в ній подобалося, було таке, що я приходжу, стаю в якусь точку, знаходжу, що мені цікаво, і малюю це. Я пішов на набережну, побачив дві постріляні автівки Нацгвардії, під ними витікало щось, чи то сол, чи солярка, і нікого нема. Ну, дороги пусті, люди не ходять, нікого нема. Ну і я стояв, малював ці дві автівки, дим за ними. Ввечері повішав у себе десь в аккаунті цю картинку, і на наступний день мені написав в месенджер editorial director, це називається у них в сайті їхній, Крістоф Амент. Він сказав: «А ти можеш робити для нас колонку і показувати, що відбувається навколо тебе?» Я, звісно, погодився і взявся це робити. Коли вторгнення не було і навколо був Київ, то мені приходилося шукати красиві плани, красиві тіні, перспективи чи цікавих людей. А тут було прямо таке загущення і така наявність того матеріалу, що мені шкода було не робити це. Тобто я не мав можливості не робити, тому робив. Мені стало дуже цікаво візуалізувати сирену, яка звучить вночі, бо це дуже тривожний звук, всі вовки світу виють. Плюс вони такі техногенні, неживі. Ну, це якась реве сила зброї чи що, я не знаю, як це пояснити. Після того, як Київ плюс-мінус нормалізувався в своєму цивільному житті, я з'їздив в Київську область, відвідав Бучу, Ірпінь, помалював біля Бородянки нацгвардійця, який погодився мені позувати, стояти 20 хвилин. Я повернувся і зрозумів, що війна пішла далі, а я хочу її малювати. Ну і я шукав, як це можна зробити. З'їздив з другом ближче знову до бойових дій на Харківщину, на Салтівку. Знову послухав, як це, коли ти просто чуєш артилерію, будучи в місті. Навколо тебе машини,
якесь життя, звісно, притлумлене і неактивне, і дуже розріджене і дискретне, бо мало людей. Але все одно це міське життя. Я знову занурився в ту атмосферу, яким був Київ в березні. Пустий, напружений, багато військових автомобілів носиться містом. Тут можна від'їхати в сторону і сказати, що я ніколи не мріяв бути ілюстратором-документалістом. І мені це амплуа не сповна подобається. Я не хотів би, щоб арт-директори і арт-директорки журналів дивилися на мене і думали, так, цей малює тільки з натури, тільки війну. Оцього не хотілося би. Ну, але відчуваю, що це є. Приїхав Володя, сказав, що завтра їдемо в Бахмут, але чувак, там пи***а, він сказав. Ну, а це не те, що я хотів почути, бо я і так на стрьомі був. А він приходить і каже, ні-ні, там все буде добре, але реально прилетіти може будь-куди і в будь-який момент. Вранці ми виїхали в Бахмут. Там розумні люди. Це не те, що треба пояснювати, що таке малювати. Я приїхав до сучасних молодих людей, які знають, що таке «Нью-Йорк Таймс», що таке «Нью-Йоркер». Володя так і казав, що цей ілюстратор, він малює з натури. Здається, він казав «топовий». Ну, я не дуже люблю це слово і сам не хотів би так про себе говорити. Але щоб пояснити побратимам, що це за штрих тут ходить з планшеткою, це треба було озвучувати. Ну і я бачив, що вони з повагою ставляться до творчої діяльності. І там, типу, а, там цей штрих працює, так, туди не заходь. Чи там, куди ти став, не загороджую йому, типу, сектор обзора. Ставляться з повагою і розумінням. Є малюнок в окопі. Це піздець був. Їм треба було полагодити камеру спостереження на одній з високих точок. Прийшлося виїжджати за Бахмут і їхати на першу лінію, типу сіра зона, яка не належить уже нікому. І ми їхали, я бачив, як прилітає в поля артилерія один раз, другий, там такі чорні дими піднімаються. І от ми під'їжджаємо до цієї лісосмуги, і в лісосмугу почало, було, зараз не пам'ятаю, здається, два прильоти, і військові сказали, що це по нас, типу нас помітили. А ми вже заскочили в цю лісосмугу, і машина застряла на піньку. Всі з машини! Ми повибігали, попадали на землю, воно десь, блядь, так поряд прилітає, що просто капець. Ти відчуваєш шкірою оцей, ну, ударну хвилю дуже близьку. Оце я лежав на землі, проїбав аптечку, яку мені друг в Києві подарував, блатну якусь. Я помітив, що я абсолютно втратив контроль над тим, де я, хто я, що я роблю і що треба тримати в фокусі. В фокусі є тільки з думок і емоцій, тільки страх. Я пам'ятаю, що я дивлюсь на це дерево, а воно таке, сука, тоненьке. Ти дивишся в небо, ти думаєш, ніфіга, ніякого захисту не буде. Обіймаєш це дерево, я притулився до нього, як хам'ячок. Ну от, і тоді один військовий займався весь цей час тим, щоб з'їхати з пінька. Він з'їхав, ми пострибали в машину і поїхали. Страшно було. Мені написав Банк Латвії, написав, що вони роблять конкурс серед українських митців і миткинь на дизайн монети 5 євро. І попросив долучитися. Ми зробили ці конкурсні роботи, мене обрали. На монеті слово «воля», бо це головне українське слово. Я довго думав, що ж я можу показати на монеті про Україну, бо Україна – це тема невичерпна. Де не тицни пальцем, там в тебе купа сенсів. Що з них взяти на монету? Бриф був такий, що це монета про спільну відповідальність. Цю тему спільної відповідальності компенсувала друга сторона, реверс. Бо там була пташка, що несе зірку. З одного боку, Україна дає нову державу в Євросоюз і запалює його новими паростками демократії. Ну і відповідно, українська демократія, яка дуже свіжа, жива, потужна і яка будується на життях українців і українок, то це величезна цінність
яку ми можемо дати Європі. Ми не просто просимо членства в Євросоюзі, а ми даємо своє розуміння цінностей, що таке є демократія молодого європейського суспільства. Ну і vice versa, це Європа дає нам шанс бути одними з них в правових аспектах, в аспектах поваги, ну, знову ж таки, до прав людини. Ось. А на тій стороні, яка емоційна, слово «воля» – одне з моїх улюблених слів українських, бо воно багатогранне. В британській, в англійській мові це також «will», «power» і «freedom». Це також три різні слова, а в українській вони зібрані в одне. Я думав ще, яким чином оформити волю. На моїй пам'яті Україна набувала волю в 2014 році. Це відбувалося на Майдані. І мені прям блимнуло, що я хочу обіграти те, як він виглядав, коли розхиталися всі оці гранітні плити. Ну, я поєднав ці плити, оці площини різні, і поклав на них слово «воля».